Субота, 29 липня. Сьогодні в Житомирі організовується благодійний велозаїзд, мета якого – підтримати багатодітну сім'ю переселенців з Донецької області. Кошти, які будуть зібрані сьогодні, будуть направлені на придбання спортивного інвентарю дітям з цієї самої сім'ї. Я приїхав на місце старту. Людей бачу не дуже багато. Може, ще й зберуться, бо старт о 10-й написано в афіші. Зараз 9:30. Тож час ще є. Сподіваюся, людей буде більше. А чим більше людей, тим більше донатів організатори зможуть зібрати. Хотілося б, аби було якомога більше. Увага! Поїхали! Завершився велопробіг, всі почали роз'їжджатися. Що можна сказати? Він був організований на найвищому рівні. Класний інструктаж на початку, поліція в супроводі, швидка, все як має бути. Але він був невеличкий. Зібралося лише 34 людини з велосипедами. Приїхали ми небагато, 20 км околицями Житомира. Але цього достатньо, тому що народ в основній своїй масі був непідготовлений. Декому і цього вже було забагато, ледь докрутив. Загалом нормально, мені сподобалося. Головне, що це не просто виїхали катнути, а й з благодійною метою. Збирали кошти для родини переселенців, багатодітної родини з Донецької області. На цьому сьогоднішній велодень завершується. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся на канал, поширюйте відео. До нових зустрічей. Всім добрий день. Сьогодні 4 серпня, останній місяць літа. І сьогодні я виїхав на таку географічну велосипедну покатушку. Або велосипедно-географічну. Яка різниця? Є цікава локація, яка безпосередньо пов'язана із географією. Можливо, в більшості то не буде дуже цікаво, але мені як географу цю локацію дуже захотілося відвідати. Не просто відвідати, трошки навіть дослідити. Я достатньо серйозно покопався в інтернеті, в гуглі, пошукав інформацію про це місце. Бо реально стало цікаво. Але перед тим, як я покажу вам цю локацію, давайте пригадаємо, що таке корисні копалини. Корисні копалини – це мінеральні утворення земної кори, хімічні, фізичні властивості яких людина використовує у своїй господарській діяльності. Якщо так узагальнено, то всі корисні копалини поділяються на три групи. Паливні або горючі, рудні або металеві і нерудні або неметалеві. Мене сьогодні цікавлять саме паливні корисні копалини. І коли я приїду на фінішну локацію, ви зрозумієте чому.
Ну ось, власне, і приїхав на сьогоднішню фінішну локацію. Може виникнути логічне запитання, яким боком оце ось озеро пов'язано із паливними корисними копалинами. А я вам зараз розкажу. Це не просте озеро. Це озеро, яке виникло на місці кар'єру. Але не на місці гранітного кар'єру, як більшість озер тут на Житомирщині, а на місці вугільного кар'єру. Так-так, саме вугільного. Тож не дивуйтеся, вугілля в Україні видобувається не лише в Донецькому кам'яно-вугільному басейні. Також у нас є ще Львівсько-Волинський кам'яно-вугільний басейн. А ще в нас є Придніпровський буровугільний басейн. Тому якраз оце місце – це одне із родовищ Дніпровського буровугільного басейну. Якщо бути точнішим, це Коростишівське родовище, тому що там позаду мене, кілометрів 15, знаходиться місто Коростишів. Ну, відповідно, логічно, що і родовище це назвали Коростишівське. Поклади бурого вугілля зосереджені в Дніпровському буровугільному басейні, який простягається переважно територією Житомирської, Черкаської, Кіровоградської та Дніпропетровської областей. На площі майже 150 тисяч кілометрів квадратних налічується близько 200 родовищ, загальні запаси яких оцінюються у 2,7 мільярда тонн. Обсяги видобутку вугілля впродовж 2000-2010 років скоротилися на 1/3. Практично припинила своє існування буровугільна промисловість. Видобуток вугілля не ведеться із 2009 року. За рівнем продуктивності праці вугільна промисловість України у кілька разів проступається США, Канаді та Австралії. Понад 2/3 основного обладнання відпрацювало свій ресурс, воно морально та фізично застаріло. На багатьох копальнях для видобутку вугілля використовуються навіть відбійні молотки. Несприятливим залишаються і гірничо-геологічні умови видобутку вугілля. Понад 90% копали небезпечні за метаном, 60% за вибухами вугільного пилу, 45% за раптовими викидами газу. Через закриття копалень і розрізів із видобутку бурового вугілля виникли екологічні проблеми, зокрема підтоплення. Тут свого часу йшов активний видобуток вугілля до 90-х років, якщо я не помиляюся. А як взагалі дізналися про це місце? Після Другої світової війни, коли йшла відбудова України, ну тут місцеві відбудовували свої села, копали криниці, свердловини для артезіанської води. І так під час створення однієї із свердловин натрапили на пласт вугілля. З Києва викликали геолого-розвідувальну станцію, геологи провели дослідження і дійсно з'ясували, що тут є поклади бурового вугілля. Так поступово почався процес освоєння цього родовища. Лазив я берегом цього озера, але ніяких слідів вугілля не знайшов. Ну, звісно, воно багато років пройшло, берег осипався, щось воно замолилося. Але я знаю, вже тут за озером є місце, яке може слугувати доказом того, що тут дійсно було вугілля. Зараз спробую туди виїхати. До речі, на цьому озері ми весною вже були, тут організовувався в Житомирі велопробіг до Кмитівського музею і до цих блакитних озер. Ну і куди ж без сміття? В наших людей завжди є відповідь на будь-яке питання. Всі краще за всіх знають політику, економіку,
математику, психологію, літературу, коротше, всі є академіками всіх академій, але елементарного допетрати не можуть. Що нефіг сміття в лісі на природі залишати після себе. Приїхали, відпочили, забирайте все, що у вас лишилося. По дорозі купа місць, де то все можна тут викинути. Є і заправки, і магазини, на крайняк додому заберіть. Ні, відпочили, погульбенили, все лишили. От свиня, що ж за люди такі? Коли вже буде порядок? Коли вже люди навчаться? Доїхав я до цього місця, про яке я розповідав, і теж я тут полазив. Прям, щоб якихось шматків, вугілля, такого нічого немає. Але в чому особливість цього місця? Подивіться, земля чорна вся. І вон видніється білий пісок. Зрозуміло, тут серед лісу піщані ґрунти, взагалі пісок. І отака чорна поверхня зустрічається. Це говорить про те, що на цьому місці, можливо, колись були відвали з вугілля. Тут видобути вугілля збиралося, вже звідтіля вдалі вивозилося. Не знаю, можливо, я помиляюся, але мені здається, саме через те, що тут колись лежало вугілля, лишилася оця ось вугільна пиль, і тому тут поверхня землі така от є чорна. A few moments later. А я зупинився трошки перепочити, але головна причина зупинки – це водички попити, бо все, що в мене було, я брав з собою одну флягу, давно скінчилося, дуже пити хотілося. І тут по дорозі зупинився у Макдональдсі. Трасою Київ-Житомир, неподалік від Житомира, кілометрів 11, відкрився Макдональдс. Так що я заїхав, взяв собі коли і взяв Софійки Happy Meal. От якраз для Софійки Мак, я думаю, це те, що треба. Мені не цікаво. Я майже вдома, вже 9:15. Лайтова покатушка сьогодні вийшла, лайтова і пізнавальна. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся на канал і обов'язково донатьте на ЗСУ. Дякую за увагу. Велогеограф та велоклуб друзі з міста Ізюм.